Вересень, щедро сонцем зігрітий. В гімназії повсюди сходяться діти. Квіти барвисті у них у руках. Вогники щастя ясніють в очах. В кожного радісна усмішка сяє. Століття гімназія відзначає. Злетілися до рідної домівки, мов журавлі на поклик своєї альма-матер, випускники та вчителі. Завітали ваші батьки та рідні. Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна, ще маліша за наш край? У щасливу і злу годину ми для неї живемо, на Вкраїні. Для України будем жити й помремо. Вас! Щоб народу була втіха і щоб користь була з нас. Будьмо пильні у науці, будьмо чесні у ділах, будьмо смілі і відважні, і не думаймо про страх. Слово надається заступнику директора гімназії Грабовській Олександрі Миколаївні. Дорогі наші учні, шановні батьки, гості, випускники всі, випускники колишньої першої школи, колишньої гімназії, гімназії фізико-математичної, гімназії української. Ми сьогодні зібралися в те свято, яке для нас всіх дуже і дуже важливе. Сьогоднішній день настільки, я думаю, увійде в пам'ять кожного з нас, увійде в історію, адже 100 років щастить святкувати далеко не кожному навчальному закладу. Сьогодні дуже важливий для нас усіх день, бо ми підійшли до тієї межі якоїсь, до тієї якоїсь певного етапу, коли підводяться підсумки. Але сьогодні, особливо, дорогі учні, свято велике для нас з вами, для гімназистів теперішніх, для викладачів гімназії. Сьогодні наша гімназія отримує свій стяг. Сьогодні наша гімназія отримує свій прапор. Хай він завжди буде з нами, і хай завжди він нагадує нам про те, що ми є гімназисти, що ми є учнями Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Гімназія! Рівняння на прапор!
від них і найменшої гадки. Працював за десяток міцних і за енергійно завзята. Першокласники, до прийняття присяги учня Тернопільської української гімназії імені Івана Яковича Франка стояти струнко. Я присягаю, матінко моя, мої і батька виправдать надії, правдиво й чесно пронести ім'я і не заплямить роки молодії. Я присягаю вірою батьків перед всіма, що нині воєдино, достойним бути пройдених віків, оберігать традиції родини. Отримали один із складних етапів свого життя, склали вступні іспити в гімназію. Я певний, що за цей короткий час ви ознайомилися з вашими наставниками, кураторами, вчителями, ознайомилися з навчально-матеріальною базою школи. Сподіваюся, що вона вам сподобалася. Ви вже повірили у силу наших педагогів і в недалекому майбутньому ви станете повноправними господарями нашої школи. Сподіваюся, що невдовзі ваші імена також будуть вкарбовані в історію нашої гімназії, і не один із вас прославить її ім'я. Я вам бажаю міцного здоров'я, належних успіхів, відмінних успіхів у навчанні, праці, поведінці. Будьте вихованими, будьте гідними звання Української гімназії імені Івана Франка. Особливістю цього року, як вже було сказано, є столітній ювілей, який ми вже практично почали святкувати. Ще раз великого вам щастя і благополуччя. В добру путь, дорогі першокласники! Словом до гімназистів звертається учениця 7 класу Масанчук Вікторія. Матер у знаменний час. Рідко який навчальний заклад може пишатися такою славною історією, знаменитими людьми та традиціями, як наша рідна гімназія. Адже сьогодні ми відмічаємо її перше століття. Гордіться нашим спільним домом, нашими вчителями, нашою сивою та славною історією. Одна у нас батьківщина і одна гімназія, на поріг якої ви тільки вступили, а ми вже випускаємось. Тож від імені всіх випускників-гімназистів дозвольте побажати вам сили і наснаги здолати вершини знань, досягти їх. Я хочу, щоб ви радувались своїми знаннями, своєю відмінною поведінкою не тільки рідних, а й вчителів. Дорогі гімназисти! На порозі злуки з гімназійним братством поклянись назавжди покінчити з лінощами душі, розуму та руху. Старайся пізнати навколишній світ заради добра і людяності, шанувати надбання інших країн для достойнішого життя свого народу. Надихайся і зміцнуй велич свого національного духу. Дбай про славу і рівність матері України. Будь байливим і чуйним до друзів, батьків, старших, листа. Yeah!
гостю нашого свята, пану Валерію Бачинському. Треба й нас всіх привітати. Цей щасливий, ясний день. Хочемо щастя побажати, щирих успішок, пісень. Ми старанно і сумлінно будемо вчитись, лиш на п'ять. А якщо поставлять двійку, будемо класом страйкувати. Обіцяємо вам у школі відзначатися щодня. П'ять ошибок, але може кожне хлопчиня. Оберемо депутата і дамо йому наказ, щоб перем було багато, а уроків тиждень раз. Проведемо конкурс в класі. Міс і містер перший В. Як знайдеться спонсор класний, та поїдемо в турне. Отакі у нас перші плани. Ви поправте, як не те. А на нас уважність гляньте. Гідна зміна вам росте. Качені дню гімназиста вважаю закритою. Спаси, Господи, людей твоїх. Хоч як час і на віки віків. Директор Тернопільської української гімназії імені Франка, пан Михайло Ваврикович. Шановні учасники свята, дорогі колеги, гості, пані і панове, щиро вітаю вас всіх з знаменним ювілеєм Української гімназії, сторіччям з її заснування. Бажаю вам міцного здоров'я, особистого щастя, добра і благополуччя. І нехай серця ваші і думки полинуть у золоте дитинство. Історія, яка дорога кожному із нас. На нашому святі. Нашим гостям, присутнім в залі, надати міському голові пану Анатолію Кучеренку. Доброго дня.
Поважні пані і панове, дозвольте привітати вас із визначною подією нашого міста, нашому місті відзначення в столітньому ювілею утворення першої української гімназії в місті Тернополі. Немає сумніву, що ця визначна подія не тільки в житті Тернопілля, але й цілої України. Цей ювілей має велике виховне значення, повертає увагу до давніх подій, показуючи, що і нам є чим пишатися. Нині ж по Дуже схвильовані, приємно, тому що мені доручено виконати, я рахую, почесно і не перебільшуючи, напевно, історичну місію, привітати вас всіх присутніх з історичним ювілеєм гімназії. Дозвольте мені від обласної адміністрації, від управління освіти держадміністрації зачитати звернення. Тернопільська обласна державна адміністрація, управління освіти облдержадміністрації вітає всіх працівників Тернопільської гімназії імені Івана Франка. Бажаємо міцного здоров'я, щасливої долі, душевного тепла, нових та мудрих, сміливих ініціатив, творчих задумів і успішних звершень на добро і славу українського народу. Нехай зерно любові до людей, до України, посіяне в душах дітей, плідно родить. Голова державної Тернопільської обласної державної адміністрації Василь Григорович Вовк, начальник управління освіти облдержадміністрації Борис Володимирович Струганець. Звичайно, ювілей, свята. На завершується інші. Відродилася в гімназії давній календар обрядові свята, Різдво, Великдень, свято Миколая, Андрія і інші. Започаткувались нові. Серед них найвизначніше – День гімназії, який музеями. У 91-му році вийшов перший номер гімназійного часопису «Животоки». Сьогодні ви мали можливість. Цих згадках велика доля є
згадки про викладачів, особливо які неординарні це особистості були. І перша школа завжди славилася своїм сильним і досвідченим педагогічним колективом. І ми це знаємо. А тому нам сьогодні, пані Оксані і мені, дозвольте від колективу третьої школи, теж не менш славної, яка, правда, не відбулася як гімназія, привітати сьогоднішніх педагогів, сьогоднішньої гімназії, тих, які не працюють, і які працюють, але які сидять отам з 10-го ряду починаючи. Так уже склалося в нас в Тернополі, що ми з вами сусіди. А якщо ще глянути в історію, то об'єднання, як це, роз'єднане навчання, об'єднання хлопчиків, дівчаток проводилося з першою школою і третьою школою. Ще вітання. Сьогоднішні педагоги, сьогоднішні викладачі української гімназії, найщиріші вітання з ювілеєм. Нехай здійсняться всі ваші творчі плани, всі ваші наміри. І нехай українська Тернопільська гімназія буде найпрестижнішим закладом не тільки в місті, але й в області, але й в Україні. І ми хочемо подарувати. Ну, я так думаю, що пані Оксана буде дарувати директору, хоч можна і педагогу. В знак поваги і любові третьої школи до української гімназії оці чудові троянди. А від мене і від колективу третьої школи оцей незвичайний годинник. Ні-ні, не думайте, натяку ну, тут ніякого нема на те, щоб ви йшли в ногу з часом. Ви і так це робите. Але натяк все-таки є. Якщо після того, як я подарую директору гімназії, він відкриє, то помітить, що зараз на годиннику там рівно 7 година. Це для того, щоб ви на крок вперед йшли з часом. Ви на крок вперед повинні йти і в порівнянні з всіма педагогічними колективами. А незвичайний годинник ще тим, що гарантія йому 100 років. А відлік часу з сьогоднішнього дня, і він буде йти рівно 100 років, щоб ми з вами всі зібралися на святкування другого століття, другого ювілею. Я вітаю вас! Ага. Першої середньої школи, то треба його зараз. Так. Ну, а потім підемо на крісло.